Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про посадку прищепленого технічного винограду траншейним способом з повною заміною землі. Поїхали! Для того, щоб посадити тут технічний виноград, я буду тут продовжувати ряди оцієї однопластинної шпалери, виготовлення якої я вам показував у відео. Траншеї я тут купаю 40 см в ширину і 80 см в глибину. Довжина буде відповідати довжині шпалери. Уважно погляньте, який у мене тут піщаний ґрунт. Він повністю сипкий, тут практично немає ніяких поживних речовин. І через це я хочу закласти тут свій технічний виноградник. Переважно з класичних сортів. Зверху тут буквально 20 см більш-менш рудючого шару землі, такого трошки темнішого піску. Все, що нижче, повністю будівельний пісок. Далі йде глина. Подивіться особливості тут теруару, земельної ділянки. От зверху тут, звідси тут буквально 40 см чорнішого піску, так як я й казав. Далі йде повністю щирий, як хтось мене питав, хтось мене просив в коментарях пояснити, як це щирий пісок. От погляньте, отак, це щирий пісок. От, повністю щирий будівельний пісок, крупна фракція будівельного піску. От, що це означає. Цей будівельний пісок я, звісно, що використовую і збираю його на купу. Можливо, колись знадобиться. От, я вже тут на тачку. Трошки вже назбирав, от. Можете глянути, який це пісок у нас. Тут ґрунт не повністю піщаний, тому що знизу тут буквально ще штик лопата, і там вже буде глина. Тому я вважаю, що для посадки технічного винограду ця ділянка повністю підходить. Ґрунт тут бідний, частково піщаний. Я завезу зараз сюди глину з упокою. Досить важкий ґрунт. І через те, що в нас знизу також там глина, червона глина, я думаю, виноград технічний буде тут давати непогані результати, непогані вина. Трошки землі, пісок. І далі в нас тут починається вже глина. Глибина приблизно 80 см. І вже пісок потрохи переходить в глину. Вже там видно, от, наприклад. Вже починається от глина. Хоча, як ви бачите, я саджу виноград на дуже бідну землю, але все одно перші 3 роки я хочу, щоб виноград сильно ріс. Тому на низ я ще також буду давати трошки гною. Протягом сезону буду застосовувати вже також підживлення по листку. Можливо, дещо і під корінь. Вже коли кущ 3 роки буде мати 4, набере сили, тоді я вже його не буду годувати нічим абсолютно. Щоб він брав тільки суто мінерали з землі, так як і вимагає виноробство. От, я привіз таку землю для свого технічного винограду, дуже багато опоки. Глина практично дуже мала домішка піску, практично все глина. От, таку землю я буду використовувати. Вже минув місяць з того часу, як я почав закладати траншеї, земля вже дуже добре всілася. Як бачите, отут є гарно видно, яку я землю давав. Дуже добре видно, опока, глина. Ґрунт більш-менш родючий, але й не сильно. Головне, що там були вапняки. Як бачите, землю я на траншеї давав дуже бідну. От, бачите, опока, глина. Але на перші 3 роки я все одно хочу, щоб мій виноградник ріс якомога сильніше, якомога швидше. Тому тут я привіз такого трошки чорнозему, торф'яного чорнозему, він кисліший, я їх буду розбавляти з іншою землею, для того, щоб забезпечити виноградник на перші роки от, якимись поживними речовинами. Як я вже сказав, буду засаджувати свій виноградник технічними класичними сортами. Це переважно, тут більше частина цей мерло, каберне совіньйон гвієни, піно нуар та інші, я всі, про всі вам розкажу також. Бачите, які потужні саджанці я придбав. Посилання, звісно, що залишу в описі. Люди мають дуже великий вибір технічного винограду і також столового. Можете звертатися. Давайте будемо дивитися, як їх можна посадити. Отак виглядає приблизно готова траншея для посадки. Ця в довжину має 6 метрів, 6,5 навіть. Знизу тут є, як я вже показував, глина. І трошки я дав таке гною для того, щоб викликати сильний ріст.
Зараз вам розкажу також свою стратегію. Тут в загальному земля є неродюча, як ви самі бачите. Я дав опоки, глини, і внизу також є глина, що для технічного винограду обов'язково, для отримання хорошої якості вина. Посадкову яму, от в луночки, зараз я вам покажу, я буду давати родючий дуже ґрунт. Ця земля дуже родюча, чорна, лучний такий чорнозем, навіть має трошки домішки торфу. Я його буду давати в посадкову яму, чуть-чуть розмішуючи також з піском, з глиною, щоб не було самий торф, для того, щоб перші 3-4 роки отримати дуже потужні саджанці, дуже потужний виноград. Після того, як вже мене 5 років, він виноград виснажить землю, виснажить більшість поживних речовин, і тоді вже буде працювати так, як ми хочемо. Він буде тоді брати поживні речовини з землі, практично з мінералів, для того, щоб отримати, для того, щоб давати нам найвищої якості вино. Отакий в мене план. Як спрацює, яке буде вино, вже будемо бачити. Але такий в мене задум. Зверніть увагу, я відгорнув також землю, щоб зручніше було зараз посадити, щоб ми бачили, на яку глибину приблизно садимо. Як бачите, тут вже є 30 см донизу. Практично вже в ці лунки можна садити наш виноград, щоб коріння були 40 см. І ще хочу сказати, що нижню верхню землю я її не вивозив, я її викидав на боки. Бачите, от тут вона всюди застелена, тому в мене також рівень ґрунту тут піднятий десь приблизно на 10 см. Планку залишу, щоб ви бачили рівень. Робимо спочатку лунку, заглиблюємо ще глибше, для того, щоб коріння не потрапляли під мороз. Бо, як ви знаєте, земля не промерзає до температури практично нижчої, ніж 3-4 градуси, якщо все правильно зробити. Ось, маємо саджанець. Саджанець дуже великий, велетенський. Це я бачу, кореневласний є, це не є щеплений, але тут буде така сама посадка, в принципі, як і щеплених саджанців винограду. Дуже довгі коріння, дуже довге, хороше коріння, але нам знову обов'язково його таки вкоротити трошки. От, бачите, що ми відрізали, але це обов'язково, щоб саджанець не мав задовгого коріння. От, бачимо, забрали. Тепер ми його зможемо гарненько в ямі розмістити. От, як бачите, п'ятка саджанця, тобто кінець чубука, звідки ростуть найбільше коренів, сидить на горбику. Всі інші корені розходяться дуже гарно розправлено в боки, наскільки це можливо. І вони також спрямовані донизу. Не доверху, не закручені ніяк. Тільки отак, таким чином, як тут показано. Бачите, саджанець ми поклали, розправили корені. От, тут глибина, де лопата є, не менше 40 см від поверхні. От, бачите, планку я вам навмисно поклав. Штик лопати, його навіть не видно. От. І ще тут до поверхні така глибина. Мінімум 40 см глибина посадки. У мене тут піщаний ґрунт, він досить добре промерзає. От, бірочку знизу не залишаємо, якщо у вас такого плану бірочка, тому що вона потім не дасть вашому саджанцю рости. Вона його задушить. От. І тепер змішуємо землю. Бачите, яку я даю землю родючу? Чорненький ґрунт. От. Бачите? І ми зараз легенько посипаємо ним корені. Посипали трошечки. Посипали ним корінь. З цього боку. Тут все гарненько. Можемо чуть-чуть навіть дьоргнути. Кажуть, що так саджанець краще росте. От. Все. Засипали. Також тепер змішали, бачите? Одразу з іншим ґрунтом. Беремо також ще інший ґрунт, піщаний більш-менш. І так, різними такими, трошки змішуючи, все засипаємо гарненько. Нехай він нам гарненько в перші роки виросте. А далі в нього вже буде коренева система розвинена. І він буде нас тішити хорошим вином. В майбутньому, бачите, тут саджанець досить довгий. Тут ще всюди наросте корінь. Але оскільки ми будемо його також на зиму гарненько вкривати, то нам ці корені, в принципі, заважати не будуть. У мене на заході вони, в принципі, ростуть непогано. Ніколи я не бачу, щоб їм щось було. Землю ми дуже-дуже добре вимішали. Дали різну. І родючішу, чорнішу, світлішу. Тобто тут все повністю у нас гарненько і вимішано. Все, що саджанцеві перший рік буде треба, він все собі звідси візьме. Попередню посадку ми вже завершили. От я роблю це все інтуїтивно вже.
Але вам ще покажу на прикладі от планки. Маємо тут голова куща, бачите? Наскільки вона є нижче рівня землі. От тут донизу буде 20 см, плюс ще земля осяде сантиметрів на 5, можливо, навіть більше, залежить. Це буде вже видно пізніше. От, і ми будемо потім з цих перших бруньок формувати тут рукави. Я ще не впевнений, який спосіб тут буде формування. Довгі рукави, недовгі рукави, буде видно. Але цей кущ точно буде вкриватися. Мерло я в нас вирощувати в неукривній культурі не збираюся. Посадка саджанців мерло технічного сорту винограду кореневласних траншейним способом завершена. Ширина траншеї 40 см, глибина 80 см, довжина тут 6 метрів, але це тільки залежить від вашої шпалери. От така посадка. Як розпізнати прищеплений саджанець? Ми маємо переважно чубук прищепного сорту приблизно 30 см, 30-40 може більше бути сантиметрів. Обов'язково мусить бути наріст, вузол. От, бачите? І приріст. Тут також переважно такі саджанці коротко обрізають, деколи їх замащують воском, деколи цього не роблять. Ну, тут же. Залежно від того, як їх виготовляють. Посадити такий саджанець досить легко, але також треба знати декілька хитростей. Що ми хочемо досягти, коли ми саджаємо прищеплений саджанець? Досягти ми хочемо того, щоб земля покривала наш саджанець якраз до прищепленого місця, але не покривала саме прищеплене місце. Для того, щоб голова куща була нижче рівня землі, щоб ми могли сформувати укривний кущик, але вона не була заглиблена в землю і не пускала власні корені. Щоб корені росли тільки з підщепи. Хоча, звісно, що чубук, на якому підщеплений сорт, досить стійкий до морозу, до всього, до шкідників, до філоксери, але ми все одно хочемо заглибити п'ятку корені якомога глибше, сантиметрів на 40-35 хоча б. Все, посадка тут завершена. Бачите, тут ще всякі шкідники повзають. Якщо ви їх бачите, обов'язково забирайте. Можна також різними препаратами їх вигнати звідси. Шукайте в описі, там ви знайдете багато цікавого. Тому що от як личинки хруща, різні інші личинки, вони їдять корені ваших саджанців потім. На кінець ще поговоримо про посадку такого надзвичайно потужного саджанця Cabernet Cortis. Це гібридний сорт винограду, технічний, дуже високоврожайний і досить сильнорослий. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але я для себе вирішив, на відміну від класичних сортів, таких як Cabernet Sauvignon, там Гієни в мене був, чи Pinot Noir, чи Merlot той самий. Я для себе вирішив садити гібридні сорти німецької селекції в великі ями і залишати їм набагато більше місця. Не метр між кущами, а 2 метри мінімум. У мене вже є один кущ Cabernet Cortis. Я ним повністю задоволений. Вино вже пробував робити цього року в купажі Sauvignon Gris з іншими сортами. Дуже приємне вино виходить. Врожайність висока, достигає швидко і ріст непоганий. Тому я вважаю, що урожайність саме цього сорту Cabernet Cortis, як і Sauvignon Gris, як і багатьох інших української селекції і німецької селекції, не варто дуже сильно обмежувати. З них можна мати набагато більше урожаю, ніж з класичних сортів. Тому
Для них я копав яму набагато ширшу, тут 80 на 80, глибина 80 см. І також давав сюди досить багато гною, і зараз буду ще давати дуже багато хорошої родючої землі. Саджанець поставили вертикально, дуже собі як хочете, і потрошки насипаєте землі. Я насипаю трошки такої землі, трохи родючішої землі, бачите, наскільки чорніша. От. Знову трошки такої землі. Трошки такими більш-менш шарами стараюся. Ще раз повторюю, це для того, щоб дати саджанцеві більше сили для росту, бо це хороший сорт, технічний, але він має більшу набагато урожайність, ніж класичні сорти. І немає сенсу обмежувати його в росту. Принаймні для присадибних ділянок. Я знаю, що його вирощують також і в промислових масштабах. Для присадибних ділянок можна робити і, в принципі, на ньому отримувати набагато більше урожаю. Бачимо неозброєним оком, де є рівень землі, а де голова куща. Набагато нижче. От. І тут навіть її ще не видно. От, видно. Так, видно. От вона є. Ще саджанець обов'язково всяде. І буде мінімум 10-20 см, 10-15 см нижче рівня землі. Зараз обов'язково також ще поливаємо водою. Якщо земля дуже волога, не потрібно. У мене тут досить волога земля. Але якщо земля сухіша, обов'язково потрібно буде полити. На зиму саджанці можемо вкривати, можемо не вкривати, залежно від того, які ви сорти посадили. Якщо ви посадили дуже стійкі сорти, їх вкривати не обов'язково. От. Тут я посадив мерло, там посадив каберне фран, декілька саджанців. Далі слава Україні в мене буде. І також я ще тут посаджу гвієни каберне совіньон, піно нуар, шардоне ароматний, ріслін грейнський. І думаю, цього року буде достатньо. Якщо ви бажаєте зі мною сконтактуватись, посилання всі в описі. Також там ви знайдете, як можна придбати хороші інструменти і препарати. Дякую за увагу. Побачимось.